Після довготривалої судової тяганини суд втретє визнав неправомірним рішення управління освіти Мукачівської міської ради про звільнення з посади директора Мукачівської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 3 імені Ференца Ракоці II. Сумнозвісна історія почалася у січні 2023 року. Тоді Степана Шинка без підстав звільнили з посади директора закладу, яку він обіймав 17 років. Тантестület meg ugye a Munkácsi magyar közösség meg. Педколектив, батьки, мукачівські угорці та й українці були здивовані такому рішенню управління освіти міста. Цьому не було жодних передумов та навіть знаків. У листі управління теж не було вказано жодних причин. Рішення обурило батьків та викладачів. Степан Шинк протягом 17 років керував закладом, який за цей час розцвітав. І йому вдалося організувати чудову команду педагогів. Тут панує сімейна атмосфера, а діти з радістю ходять до школи. Батьки теж радо віддавали своїх дітей навчатися до нашого закладу. Новина про звільнення директора заскочила нас зненацька, та немає жодного професійного обґрунтування, тому воно має інші причини. І нашого котка керешні. Степан Шинк звернувся до суду, який через певний час визнав, що його звільнення було неправомірним. Після поновлення на посаді, через 3 тижні, керівника закладу знову звільнили без жодних пояснень. Судова тяганина продовжилася. У вересні суд вдруге визнав неправомірним звільнення директора 3-ї школи. У серпні управління освіти Мукачівської міської ради призначило на пост директора 3-ї школи людину, яка не мала досвіду роботи у сфері шкільної освіти та не володіє угорською мовою. 1 вересня на урочистому заході з нагоди початку нового навчального року новопризначена директорка Марія Паук не дозволила використовувати угорську національну символіку та угорську національну молитву під час святкування, хоча ці права гарантовані національним меншинам Конституцією України та правовими нормами, які регулюють питання використання національної символіки. Не годятук о темпломот, о темпломот шазішколат. Тоді викладачі та батьки вишукувалися напроти нового керівника закладу та німим протестом висловили свою позицію стосовно її рішення. Ніч позитив віляміням, але ви варотлону лірт мінденкіт. Степан Шинк дуже добре керував школою. Кожен з батьків, чиї діти навчаються в цьому закладі, просто шоковані через таке рішення. На нашу думку, всі ці події є цілковитим нечесними. І маємо відчуття, що хтось просто хоче врізати права угорської спільноти. Ми хочемо, щоб це змінилося, і ми зробимо для цього все, що можемо. Це те, що я можу сказати від імені батьків. 11 грудня на сторінці Мукачівської 3-ї школи у Фейсбуці з'явився допис про те, що суд вчергове в третій раз визнав незаконним рішення про звільнення Степана Шинка з посади директора закладу та зобов'язав управління освіти Мукачівської міської ради поновити його на посаді. Педколектив за ці 11 місяців показав неабияку згуртованість та сподівався, що врешті справедливість переможе. Januártól vártuk ezt a jó hírt, és nagyon nagy öröm valóban. Ми ще з січня чекали на цю хорошу звістку, і це рішення суду для нас велика радість та подарунок. Відтоді, як ми дізналися про це, ми з посмішкою радо приходимо на роботу. Я теж відчула велику силу у нашій спільноті, у нашому педколективі. Нам допомогли наші спільні цінності, які ми носимо в своїх серцях і які ми прагнемо передати наступним поколінням. Саме через це ми всі щодня приходимо сюди та працюємо. На цих цінностях ми виховуємо дітей. Ці спільні цінності допомогли нам у складний час продовжити нашу працю та мати надію на Бога та його допомогу. Тому ми дуже раді, що цей день настав. Отже, 11 грудня управління освіти Мукачівської міської ради поновило на посаді директора Мукачівської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 3 імені Ференца Ракоці II. Там відділи телефонат. Мені зателефонував керівник управління освіти Мукачівської міської ради та повідомив, що 11 числа цього місяця мене поновлюють на посаді директора школи. До дійсного договору було додано документ, у якому йдеться, що цю посаду я обійматиму до закінчення терміну договору про працевлаштування, а саме до 30 серпня 2024 року. Я розраховував на це та сподівався, що справедливість все ж таки переможе. Це тривало досить довго, але слава Богу, завдяки наполегливій праці, за що я хочу подякувати колективу, моїм друзям та
побратимам, які взяли на себе цю важку боротьбу разом зі мною. Врешті ми отримали результат наполегливої боротьби. 17 років тому ми з нашою командою почали сумлінну працю в цьому закладі. Я зараз повернувся до виконання цієї роботи. У мене ще залишилося півроку на цій посаді відповідно до чинного договору. За цей час я хочу доповнити ту роботу, яку ми розпочали 17 років тому, щоб наша школа була і надалі такою, якою вона є, тримала у фокусі угорську ідентичність та піклувалася про збереження угорської культури. Зі школанк мігіщок. Оян ледяно м'ян. Магар мі волта, магар культура аполаша. За останні півроку до складу керівництва Мукачівської третьої школи, крім Марії Паук, було призначено двох нових заступників. Один з викладачів школи, Павло Попович, який спільно з колегами боровся за відновлення справедливості, наголосив, що заклад потребує таких співробітників, які готові самовіддано працювати заради майбутнього Мукачівської угорської школи. Az előző vezetés által kinevezett két helyettes. Два заступники, які були призначені за останній час, ще працюють у нашій школі. Чесно кажучи, ми цьому не раді, адже вони потрапили на ці посади, знаючи, що тут відбувається. Вони теж були учасниками тих дій, які були скеровані проти нашої школи. Я, як учитель, вважаю, що цій школі потрібні такі співробітники, котрі готові працювати від щирого серця задля збереження та функціонування нашої школи. Цим людям, якщо вони прагнуть залишитися працювати в цьому закладі, доведеться багато працювати заради того, щоб ми повірили в їх щирий намір працювати задля збереження та процвітання угорської школи. Договір нині чинного директора закладу Степана Шинка дійсний до 30 серпня 2024 року. Оскільки йдеться про навчальний заклад місцевого самоврядування, то педколектив не має впливу на те, хто очолить заклад після закінчення контракту чинного директора. Тому залишається відкритим питання, хто ж очолить Мукачівську спеціалізовану школу 1-3 ступені номер 3 імені Ференца Ракоці II з 1 вересня 2024 року.